Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні дуже, дратівлива тема, я би сказав, і дуже цікавий гість. Так що все як треба для того, щоб вам було цікаво. Я б сказав, навіть корисно, тому що про такі речі треба говорити одразу. А говорити ми будемо, друзі, про дуже складну ситуацію. Вона нічого не склалася, вона була завжди, але, не знаю, може, у 22-му році у багатьох людей, включаючи мене, наприклад, склалася ілюзія, що, може, якось ми пройшли з нашими сусідами, поляками, цю історію. Ні, не пройшли. Мало того, я так розумію, вона може стати дуже серйозною проблемою. Уже стає потихеньку ця історія, звичайно, з Волинню, з волинською трагедією. І не тільки. Взагалі, в принципі, оцінками історії, як нам з цим жити. Але, як тепер видається, поляки вирішили це питання не просто відкинути, а ще й поставити першим в питанні того, чи пропустять вони взагалі нас на шляху євроінтеграції. Про все це ми зараз будемо говорити з людиною, яка дуже добре знає тему, тому що вона, власне, має чудовий досвід і як історик, і як людина, державний чиновник, керівник національної пам'яті, яка мала справу з поляками по цій всій темі. І це, звичайно, і нині народний депутат Володимир В'ятрович. Вітаю вас, пане Володимире. Доброго дня. Дякую дуже, що знайшли час і можливість про цю дуже невеселу тему поговорити. Якраз ви сьогодні ще й пост про це правильно написали. Дякую, що ви скинули. Але тут давайте поговоримо людей. Якщо можна, поясніть, будь ласка, раптом хтось пропустив контекст. Тобто, що у нас відбулося за останні кілька місяців? Чому ця тема знову настільки всплила? Що відбувається? Наскільки ситуація складна? Прошу, вам слово. Тут завжди складно наскільки глибоко зануритись в контекст, бо можна справді до 1240-х років для того, щоб зовсім пояснити. Я спробую так глибоко не занурюватися, але я почну з того, що насправді ця тема була не завжди в політиці, принаймні. Тобто в історії зрозуміло, що це вже сталося, польсько-український конфлікт стався, і він насправді нічим особливо не відрізняється від конфліктів між іншими націями, сусідніми націями, які конфліктують за території, які конфліктують через конфлікти, між якими бувають там міжетнічного характеру, між релігійного характеру, соціального характеру. Все це було в польсько-українському конфлікті в роки Другої світової війни. І особливість його стану на тепер, що він ця суто історична насправді тема дуже політизована. Але, до речі, це було не завжди, але це сталося і не вчора. Насправді така різка політизація цієї теми — це десь 2003 рік, коли вперше на політичному олімпі в Польщі почали звучати тези про те, що мусять бути якісь політичні рішення, мусить бути якась політична оцінка цих подій. При тому, що тоді, в 2003 році, ще все виглядало, напевно, прийнятно все-таки, і таким, що можна було знайти компроміс. Мова йде про те, що йшлося про необхідність засудження злочинів, які чинилися в роки цього конфлікту. І безперечно, що це треба робити, треба засуджувати злочини, незалежно від того, ким вони робилися, чи українськими повстанцями, чи польськими підпільниками. Але, на жаль, далі політизація цієї теми завела дискусію і так якісь спроби політичного тиску зовсім інший бік. Почали говорити з польського боку виключно про злочини української повстанської армії, вже про злочини польських підпільників якось забули. Потім почали взагалі говорити про злочинність самої української повстанської армії, про те, що цей конфлікт насправді треба інтерпретувати як геноцид, в якому поляки були тільки жертвами, а катами, виконавцями злочину були тільки українці, що абсолютно не відповідає тому, що справді відбувалося в 40-ві роки на території Західної України. Тепер із кожним наступним роком, кожним наступним кроком політизація цієї теми посилювалася, аж до того, що було ухвалено відповідний закон, який зафіксував це визначення геноциду вже в польському законодавстві, який зафіксував міфічно, нічим не підтверджену жодними історичними дослідженнями цифру 100 тисяч вбитих поляків, який зафіксував 11 липня як День пам'яті жертв саме з польського боку, не з обох боків, а саме з польського боку. І от останнє, найсвіжіше, якщо говорити про політичне рішення, це цьогорічне рішення, в якому польський Сейм звернувся до України засудити вже навіть не злочини, які чинилися в тому числі і вояками української повстанської армії, а символіку української повстанської армії. Нагадаю, ту саму символіку, яка частина якої, принаймні, є вже легальною символікою Збройних сил України. Але і на цьому не зупинилося, і буквально вже
Найсвіжіші це заяви, які прозвучали вже від представників теперішньої влади. Мова йде про Дональда Туска, мова йде про міністра закордонних справ Сікорського, які несподівано, ставши владою, по суті, продовжили риторику попередньої влади правих партії «Право і справедливість». І Туск, і Сікорський заговорили словами пана Качинського, це такий собі тіньовий кардинал правих сил в Польщі, про те, що Україна має узгодити свою позицію щодо цього минулого конфлікту з Польщею, інакше будуть проблеми з інтеграцією в Європу. Доходить до абсурдів, доходить до того, що відверто шантажують Україну. Сьогодні ми стали свідками ще одної, як на мене, абсолютно скандальної заяви, щодо якої, на жаль, я не чую жодної реакції Міністерства закордонних справ. Вчора в нас була нібито позитивна заява пана Сибіги, нашого міністра закордонних справ, про зустріч, яка відбулася з Сікорським, ніби все конструктивно. Сьогодні ми отримуємо заяву Польського інституту національної пам'яті, який йдеться, що вони будуть далі вимагати від України дозволити пошукові роботи на території Волині і Східної Малопольщі. Нагадаю, що Східна Малопольща – це політичний термін, який було придумано, власне, польською владою між 1922 і 1939 роком, якраз в контексті полонізації цієї території, якраз в контексті її інтеграції в Польщі. Тобто тут використання високопосадовцям польської влади такого терміну, як на мене, є абсолютно скандальним, а додатково скандалу цьому додає те, що пан голова, Навроцький, пан голова Польського інституту національної пам'яті, є дуже ймовірним кандидатом в президенти від польських правих сил. Тому, на жаль, ми з вами є зараз свідками того, що в Польщі на повну потужність політизується ця тема. В Польщі ця тема, на жаль, є джерелом якихось політичних дивідендів, і, на жаль, велика частина польських політиків не гребують тим, щоб конвертувати пам'ять про своїх предків, конвертувати, вибачте, за таке визначення кістки в виборчі відсотки. І саме те, це ми зараз з вами переживаємо. Мені здається, що з українського боку всі правильні необхідні кроки для того, щоб встановити якусь правильний підхід гідного і рівного вшанування як польських жертв, так і українських жертв по обидва боки кордону, зроблено. На жаль, з польського боку нема бажання робити жодних якихось кроків на зустріч. На жаль, з польського боку жодна з 15 зруйнованих на польській території могил досі не відновлена, попри те, що про відновлення однієї з них домовлялося на найвищому рівні, на рівні президента Дуди і президента Зеленського. І очевидно, що для мене вже очевидно, що для польських політиків, на жаль, вже не однієї політичної сили, а кількох політичних сил, саме представлення цієї проблеми як нібито невирішуваної є джерелом їхнього політичної якоїсь активності, є джерелом їхніх політичних балів. Тобто свідомо це питання не вирішується. Як на мене, питання, якщо йдеться про протокові роботи, про пам'ятники, це питання можна було вирішити за 24 години. Але цього не робиться, власне, для того, щоб мати далі можливості для політизації цієї теми. Мені просто дуже цікаво зрозуміти отакий момент. От знову ж таки, я от зараз, якщо можна, ми добре, давайте зараз про політику, а потім про історію. Я от не можу зрозуміти. Тобто я розумію, для чого ПІС розкачувало цю тему, питань нема. А чому, власне, окей, пан Сікорський, я так розумію, він теж президент, до речі, зібрався. Ну, менше з тим. Мене просто цікавить, чому навіть умовно, називаємо так, ліберальна частина польського політикуму, та ж громадянська платформа і так далі, раптом, як ви правильно кажете, говорила словами Качинського. А чому? Що сталося? Тому що, на жаль, і в Польщі політики, вибачте, максимально цинічні. Тому що розрив між партією «Право і справедливість» і партією «Громадянська платформа» дуже невеликий. Навіть попри те, що зараз ми маємо нову владу, яка сформована за результатами виборів, насправді нова влада та «Громадянська платформа» змогла сформувати якийсь кабінет міністрів, тільки заручившись підтримкою ще однієї партії, якої Сторони Свободи. Тому розрив дуже невеликий, і ймовірно зараз партія теперішньої влади теж хоче мобілізувати якусь частину електорату, відібравши її від «Право і справедливість». Тобто тут, на жаль, брутально і чітко мова йде виключно про відсотки. Мова не йде про вшанування пам'яті, мова тим паче не йде про якесь порозуміння з українцями. Українці перетворилися в відсотки на виборчій кампанії не тільки в Сполучених Штатах Америки, де, очевидно, на жаль, Україна розігрується як один з сюжетів передвиборчої кампанії, а, на жаль, і навіть набагато ближче до нас сусідів, якими є
поляки. Це так само зараз відбувається. Ви згадали про те, що в 2022 році, це рік, коли ми справді були свідками того, що ця тема не піднімалася. Так, справді, в 2022 році було багато дуже позитивного з боку наших польських сусідів. Мова йде, зокрема, про те, що було прийнято таку велику кількість українських біженців там. Але разом з тим, я думаю, що тема політизації польсько-українського конфлікту не піднімалося не тому, що на польські політики пожаліли Україну, тому що якщо б вони міркувалися такими, користувалися такими міркуваннями, то очевидно, ми і зараз не піднімали. Ні, я думаю, тому що тоді, в 2022 році, Україна, яка стояла перед таким великим натиском Росії, яка більш того перейшла у контрнаступ, виглядала сильною, такою, з якою змушені будуть рахуватися всі наші сусіди. Зараз для частини польських політиків Україна знову слабла, і тому реалізує ця політика, яку вже польський політик Яцек Чопотович, коли міністр закордонних справ, дуже чітко і дуже правильно назвав політику гігієни. Це коли якась тварина в битві з своїм ворогом стікає кров'ю, цим користуються гігієни, які хочуть її добити. На жаль, саме таку політику зараз демонструють, принаймні, частина польських політиків, якихось інших політиків, які би сказали, вгамуйтеся, що точно зараз не варто такого робити, ми фактично з вами не чуємо. Можливо, вони є. Пане Володимире, хотів вас попросити, якщо можна, внеглиб трошки повернутися обличчям, а то у нас взагалі відео, якщо вам не складно. Дякую дуже. Сорі, що смикаю. А то потім складно буде вирізати. Повертаючись до нашої теми, я що хотів спитати ще от з приводу саме політичного аспекту. Тепер, щодо політики, щодо поляків, у мене питань нема. Питання наступне. Тобто, наскільки дійсно поляки, а я так бачу, в принципі, заяви йдуть на найвищих рівнів, збираються цю тему поставити на перший, навіть, я не знаю, я, чесно кажучи, думав, що нас з поляками будуть більше, вибачте за слово, тюрки на темі там аграрочки, там де у нас з ними реально питання. Але вони реально заявляють, що цю тему вони збираються поставити чи не першою, як тільки ми почнемо будь-які теми з приводу євроінтеграції України. Це так і буде? Тобто це не уникненно? Це так, от так і відбудеться? Чи у нас буде історія, як між, там, не знаю, Грецією і Північною Македонією, які греки там 20 років не пускали в Євросоюз, бо ті не хотіли перейменовуватись? Мені просто цікаво. Ну, я сподіваюся, у нас не буде історія як з Грецією і з Північною Македонією, тому що історія з Грецією і з Північною Македонією — це не тільки історія Північної Македонії з Грецією, це історія Північної Македонії, до прикладу, з Болгарією. Ну, так. Нагадаю, що Північна Македонія — це країна, яку змусили змінити свою назву, це країна, яку змусили змінити свій гімн, свою символіку. А зараз болгари ще й вимагають в контексті євроінтеграції, що якщо ви не впишете в себе в конституції, що болгари є державоутворюючою нацією в Північній Македонії, то ми вас теж не пустимо в Європейський Союз. Тобто це приклад якраз абсолютно брутального шантажу, який не має нічого спільного з європейськими цінностями. І я боюся, що ймовірність того, що якщо Україна виявиться надто м'якою в діалогах з нашими західними сусідами, спонукає, що і до деяких польських політиків підключаться угорські політики, підключаться ще й політики інших держав. Чи будуть вони справді саме це питання виносити на номер один? Важко сказати. Я взагалі не розумію, а що вони розуміють під питанням узгодження позиції щодо, як вони кажуть, волинської різні. Тобто, з одного боку, говорять про те, що нібито мова йде саме про ексгумацію, тобто перепоховання останків жертв польсько-українського конфлікту. Якщо це так, то насправді це питання, як я і сказав, його вирішити можна елементарно протягом 24 годин. Тобто є на рівні президентів узгоджена позиція, яка передбачає, що буде відновлено один пам'ятник з 15 зруйнованих на польській території, пам'ятник, який має охоронятися Польщею згідно польського законодавства, і очевидно, що жодних якихось затримок з українського боку не буде. Більш того, я хочу сказати, що навіть після узгодження цієї позиції на рівні президентів з українського боку було зроблено тричі, якщо я не помиляюся, кроки на зустріч, щоб продемонструвати свої добрі наміри, що от бачите, ми навіть не чекаючи відновлення цього пам'ятника, ми все одно даємо вам дозволи, але давайте все-таки ви це зробите. Так було зроблено один раз, з розрахунку, що це з польського боку буде крок на зустріч, другий раз, третій раз. Зараз вчора прозвучала досить дивна заява Інституту національної пам'яті, Українського інституту національної пам'яті, що готові зробити ще раз. Ну, можна робити і до безконечності, але я думаю, що та позиція, яка зараз є в Польщі, вона не передбачає, що будь-яка поступка з українського боку вирішить цю проблему. Ні, насправді буде продовжуватися тиск, тому що для польських політиків саме така позиція є зручнішою. Пояснювати польському суспільству, чому
Вони відновлюють пам'ятник загиблим українським повстанцям на могилі українських повстанців значно важче, тому що треба говорити про те, що, попри все, це є наші зобов'язання міжнародні, які ми взяли на себе, підписуючи угоду 1994 році. Значно простіше просто, вибачте, буром йти вперед і говорити, що нам байдуже всі домовленості, які між нами були досягнуті. Ми хочемо так, от, а якщо ви не будете цього робити, то ми будемо якимось чином вас шантажувати, використовуючи ту ситуацію, в якій ви зараз опинилися, ослаблені війною, та тим паче в контексті європейської інтеграції. Тому, можливо, це питання буде ставитися. Можливо, знову-таки незрозуміло, дехто говорить ширше про те, що будуть вимагати від України якогось засудження української повстанської армії, якоїсь там оцінки, яка би припала до душі польським політикам, тієї самої української повстанської армії. Це абсолютно так само неприйнятно, тому що в час, коли Україна бореться за незалежність, вимагати від неї засудити тих, хто боролися за незалежність в минулому. Ну, як на мене, це можуть робити тільки ті, хто не хоче бачити нас незалежними сьогодні і в майбутньому. Тому мені важко сказати, які будуть подальші кроки. Якогось раціонального зерна, крім оцього такого дуже короткотермінового планування отримати якісь там відсотки підтримки тут і зараз, я в цьому не бачу. Тобто я впевнений, що така політика дуже і дуже шкодить і Україні, і Польщі. Да, це дуже сумно, звісно, звучить. І я так розумію, що я там просто хотів з вами поговорити про історичний саме аспект. Тобто, умовно кажучи, де які там можливі моменти, як пробувати домовитись. Чи ви думаєте, тут навіть нема сенсу говорити, бо буде історія по принципу, типа, ви маєте визнати, що ви в усьому винні, проповсти там на колінах до Варшави, а потім ще раз до Києва, ще раз визнати, що ви винні. Потім ми ще подумаємо, чи вас пробачать і кудись пускати. Я правильно розумію? Ну, дивіться, по-перше, якщо ми хотіли розібратися в минулому, то, напевно, не припиняли би діяльність спеціального майданчика для того, який ми створили разом з Польським інститутом національної пам'яті в 2014 році, який проіснував до 2018 року, форум, польсько-український форум істориків. Тобто там історики собі сперечалися, в деталях досліджували цю проблематику, і можна було з цим розбиратися, треба було з цим розбиратися, тому що є чимало цікавих, важливих моментів, тим паче, що якраз з 2014 року в Україні відпочалося системне відкриття архівів, яке проливає дуже інше світло на ті події, які відбувалися між українцями і поляками в роки Другої світової війни. І, напевно, мені здається, що саме це і влякало польських політиків, які вирішили, що поки не відбулося оцього переосмислення того, що відбувалося між українцями і поляками в роки Другої світової війни, давайте ми це все замуруємо, зафіксуємо політичними рішеннями. І так, відповідно, з'явилося це визначення геноцид, з'явилася ця цифра в 100 тисяч. А історикам просто закрили рота, тому що сказали, ті, хто буде говорити, що це не геноцид, будуть відповідати в кримінальному порядку за те, що вони заперечують злочин проти польського народу. Тому історичну дискусію можна продовжити, варто продовжити. З політичної точки зору, мені здається, що кращого варіанту, ніж той, який було запропоновано Іоанном Павлом ІІ, про вибачаємо і просимо вибачення, ніхто не може запропонувати, але тут потрібно, власне, двостороннє бачення, тому що будь-які односторонні кроки з українського боку, вони нічого не дають. Я нагадаю, в 2018 році президент України Порошенко зробив сильний крок, ставши на коліна перед пам'ятником жертв польсько-українського конфлікту у Варшаві. Цей крок був цілковито проігнорований польськими медіа і польськими політиками. Тобто щось, що насправді могло би бути символом такого великого кроку з боку українців, було повністю проігноровано, ніби воно і не сталося. І я впевнений, що поки що я не бачу в польському суспільстві, принаймні в польському політикам, і тих сил, які готові були сказати годі, вгамуйтеся, досить намагатися використати цю важку історію для того, щоб робити важким щастя годення. Щоб підсумувати цю тему, мені просто, хорошо, от якби ви, от я розумію, звичайно, що яка різниця, тут тільки наша позиція, якщо поляки не хочуть. От яким ви би ви бачили справедливе вирішення цього моменту, степ-бай-степ, тобто що треба було б робити, от як би це зробили? Цей сценарій вже давним-давно прописаний. І ще раз кажу, цей сценарій є погоджений на рівні двох президентів. Отже, він передбачає дуже просту річ, яку можна реалізувати за 24 години. На горі монастир в лісі є могила, в якій поховано 52 людини. Цю могилу було зруйновано, попри те, що ця могила, згідно польського законодавства, має охоронятися польською державою. Ця могила – це пам'ятник, це гранітна плита десь метр на півтора, напевно, може трошки більше. Вона відновлюється
після цього польська сторона отримує всі дозволи, які вона хотіла на початкові роботи на українській території. Після цього, очевидно, треба говорити про відновлення інших 14 могил на польській території, тому що всі могили на українській території, які виявлені, вони абсолютно доглянуті. Після цього, очевидно, можуть проводитися спільні дослідження, пошуки місць поховань. Тому що, крім всього іншого, знаєте, оце бажання залишати цю проблему невирішеною, воно потрібно для тих польських політиків, які хочуть підтримувати міф про нібито 100 тисяч вбитих поляків на Волині. Оце абсолютна байка про те, що десь на території України, на території того самої Волині, розкидані кістки 100 тисяч поляків, які не дають українцям перепоховати. Можливо, я не заперечую того, що може бути якісь місця поховань, в тому числі масових поховань, які досі не виявлені. Але я нагадаю, що десятки, напевно, десятки цвинтарів є жертв польсько-українського конфлікту, польських цвинтарів, які охороняються українською державою, які доглядаються українськими громадами. Тому представляти це, знаєте, як приклад якогось небажання українців шанувати загиблих, це абсолютно неправильно. Насправді це просто відверте перекручування інформації і спроба надати їй такого абсолютно емоційного забарвлення. Тому, якщо рухатися крок за кроком, ця тема абсолютно розміновується, ця тема вирішується. Більш того, я думав, що це стане можливим саме тепер, після зміни влади в Польщі. Більш того, ми в липні цього року в рамках міжпарламентської групи дружби Україна-Польща були у Варшаві, зустрічалися з представниками нової влади, з депутатами Сейму, Сенату, з міністрами, і говорили, зокрема, про це. І було визначено низку кроків, які можна було дуже легко зробити для того, щоб розрядити цю тему. Натомість ми отримали абсурдну заяву про необхідність засуджувати символіку української повстанської армії, натомість ми потім отримали заяву Туска, Сікорського, і понеслось, на жаль. Я чесно, я трошки в шоці, бо виборів-то у них вже нема найближчі кілька років. В чому питання? Насправді Польща демократична держава і вибори там десь приблизно кожні 2 роки. Але я думаю, що неправильним взагалі є вважати виправданим те, що вибори так дуже часто звучало з боку українських експертів. Ми потерпимо, поки у вас вибори, ви скористаєтеся собі там цією темою, розкажіть про те, які негідники українці, а потім ми залагодимо собі нормальні польсько-українські стосунки. Ні, це абсолютно неприпустимо, тому що навіть на виборах не можна використовувати тему складного минулого для того, щоб їх конвертувати в свої відсотки. Зараз, до речі, мова йде звичайно про президентські вибори. Зараз дуже чітко видно, що ті з польських політиків, яким на голову не тисне виборча гарячка, вони раптом прозрівають. Я маю на увазі Яцика Стерпутовича, міністра закордонних справ Польщі, від ПІСу, який чітко заявив, що політика сучасної Польщі до України в цьому питанні є політикою гігієни. Яцика Стерпутовича, який вчора, чи перевчора написав блискучу статтю, чому Польща не зацікавлена в ексгумаціях на Волині, тому що, зараз спробую його зацитувати, набагато важливіше поганяти зайчика, аніж зловити зайчика. Абсолютно правильну позицію зараз зайняв чинний президент Польщі Анджей Дуда. Очевидно, йому теж на голову не тисне вже передвиборча гонка, тому що він не буде вже кандидатувати в третій термін. І він заявив, що неприпустимо Україну шантажувати історією перед вступом в ЄС. Але інші політики, які хочуть мати якісь політичні перспективи, не цураються на повну потужність використовувати історію, не цурається того, щоб робити на кістках собі відсотки. Да, це, звісно, вкрай сумна історія, чесно, бо я не сумнівався, що нас поляками ще буде багато проблем, але от, чесне слово, я щось думав, що от це єдине останнє питання по цій темі. Тобто ви вважаєте, що це наша ілюзія, що поляки нарешті зрозуміли, що без незалежної нормальної України нема Польщі, нічого вони не зрозуміли досі? Я вважаю, що судячи з цього, історія якраз цього польсько-українського конфлікту, який ніби такий важливий для польських політиків, абсолютно не зрозуміла польськими політиками, тому що це історія про те, що на конфлікт між нами це завжди на користь третій стороні. Конфлікт між нами це завжди сильніша Росія. І те, що вони зараз знову розганяють цей конфлікт чи пам'ять про цей конфлікт як джерело нового конфлікту, означає, що вони абсолютно не розуміють, яким чином і як ефективно завжди цим користалася і скористається
Росія. Вони не розуміють того, що навіть тоді, в 40-ві роки, наші предки, які стріляли один в одного, вони знайшли в собі сили переступити через ці ріки взаємно пролитої крові і разом підняти зброю проти спільного третього ворога. Нас зараз, слава Богу, немає якихось такого роду непорозумінь настільки гарячих, крім тих, які є в історії. Замість того, щоб цю історію використати як приклад того, що ніколи немає повторитися, ні, ми використовуємо її не ми, а польські політики, тому що хочу сказати, що з українського боку немає політиків, які би намагалися це політизувати. Так от, польські політики вважають, що оце от є такий термін в польській мові, роздрапування ран, що ця кров, яка з тих роздрапаних ран капає, вона класно теж конвертується в виборчі відсотки. У мене ще одне питання по ще одному закону, який нещодавно вступив в дію. Це закон про заборону ПЦМП. Закон, власне, який ваша партія, ваша фракція чимало приклала зусиль, щоб його просунути, в хорошому смислі слова. Нарешті він просунувся. І от, до речі, мені просто цікаво, чи ви не в курсі, чи є якісь уже перші результати от прийняття цього закону. Ми якраз в перший день вступу в дію цього закону, десь за 2 тижні тому, відбули спеціальні комітетські слухання за участю Державної служби зовнішньої політики і свободи совісті, де заслухали їхню інформацію про те, наскільки вони готові до реалізації цього закону. Ну, одна з проблем, яка була озвучена, це невелика кількість кадрів цієї структури і відповідно бюджету. Тому наступним нашим кроком стало якраз те, що ми підготували порівняно з тим проектом бюджету, який запропонував в Кабінет міністрів, інші додаткові витрати, які передбачають можливість посилення кадрового і фінансового для Державної служби зовнішньої політики і свободи совісті. Протягом 3 місяців до кінця грудня вони мають підготувати усі підзаконні акти, які мають бути затверджені на рівні Кабінету міністрів, які будуть інструментом для визначення афілійованості тих чи інших структур церковних з Російською православною церквою. І, як ми знаємо, що після 9 місяців після вступу в дію цього закону ДЕС може вже подавати в суд на ті чи інші структури, якщо вони таки не припинять того, що є тих дій, які підтверджують апеляцію з московськими структурами. Тобто, по суті, поки що все рухається за цим планом, який передбачений законом. Я думаю, що в найближчі місяці, якраз до кінця року, ми побачимо, наскільки готовим є Державна служба зовнішньої політики і свободи совісті до повної реалізації цього закону. До речі, просто мені от що найбільше цікавить у цій історії, ви сказали дуже правильно про дійсно про малу кількість кадрів, враховуючи, що по великому рахунку, ну, закон пропонує йти по принципу кожну конкретно взяти, ну, так воно є, тож кожна конкретно взята там структурна одиниця. Юридична особа. Да, її треба забороняти. Мене просто, ну, от, сорі, все правильно, у мене тільки одне величезна от пересторога. Ну, от окей, а чи в кожній області, умовно кажучи, чи в кожному навіть районі є людина з тієї структури, яка потягне це все? Знову ж таки, подача в суд, це ж все-таки потрібна якісь там, ну, документація, потрібний хоч якийсь там, наприклад, адвокат, там ще хтось, який може це все зробити. Ну, тобто, чи потягне ця структура банально ці всі історії? Ну, якраз нашим завданням і посилити цю структуру, так вони мають своїх представників при обласних державних чи там військових адміністраціях. От, але очевидно, що потрібно посилювати цю структуру і в Києві. І ще що стосується цих судових процесів, то очевидно, що найбільш принциповим буде судовий процес про в разі, якщо Київська митрополія, так званий ПЦМП, якщо вона не розірве своїх зв'язків афіліації з Москвою, то очевидно найбільш принциповим буде процес щодо цієї верхньої структури. Так як будь-яка церква – це ієрархічна структура, то впевнений, що заборона власне діяльності цієї верхньої структури досить швидко пришвидшить процеси по інших низових структурах, які так само зареєстровані в окремій юридичній особі. Зрозумів. Тоді, от, власне, у мене ще таке питання, трошки ретроспективне по історії прийняття цього закону. Як вам здається, чому влада так довго затягувала з його прийняттям? Тобто, ми пам'ятаємо, що по великому рахунку цей закон можна було прийняти просто десь там в першій половині 2022 року. А потім воно почало загальмовуватись, і затягнулося майже на 2.5 роки. Чому? Знаєте, в першій половині нашої розмови, коли ми говорили про польсько-українські стосунки, мова йшла, між іншим, про те, чому змінилася позиція теперішньої партії, яка стала правлячою, зокрема, позиція
пана Сікорського, який був дуже проукраїнським. Так от, про пана Сікорського говорять, що він є дуже чуйний до того, що в Польщі називають диктатура соціології. Тобто, якщо вони бачать, що якась тема заходить в суспільство, вони дуже швидко це підхоплюють, незважаючи на те, наскільки це відповідає їхнім уявленням про їхні ідеології, наскільки це конструктивно чи конструктивно. На жаль, наша влада теж це диктатура соціології. Для того, щоб наша влада раптом змінила свою думку до закону про РПЦ, який вона ще в 22-му, 23-му і першій половині 24-го року вважала неприпустимим таким, що розколи суспільства. Та бо для того, щоб змінити її думку, нам треба було змінити думку суспільства. Нам треба було актуалізувати цю тему на суспільному рівні. І от вже соціологічні заміри, які почалися десь з кінця 23-го року, які продемонстрували дуже велику динаміку несприйняття Російської православної церкви і афілійованих з нею структур, це стало цією диктатом, який примусив Зеленського раптом стати на бік тих, хто бореться проти Російської православної церкви, і більш того, навіть заявити, що він мало був не був одним з ініціаторів цього закону. Ну, як ми жартували в ці дні, ніхто не здатен зупинити Зеленського, який розуміє, що хоче, що може втілити ідеї, час якої настав. Ну, хай хоч так, але головне, що це робиться. Зрозумів. Добре. Ну і так би мовити, от ще один момент, прям дуже неприємний, задам питання. От дивіться, на днях, я думаю, ви точно це відслідковували. Це ж не просто так, коли Русня, ну тобто Лавров, почав закидати, якщо ви пам'ятаєте, Трамп, от ми дуже сподіваємося, що Трамп стане президентом, тра-та-та, і тоді він має домогтися, ну я думаю, ви бачите цю заяву, звичайно, що от якраз би Україна мала відмінити два закони, звичайно ж, про мову і про цю церкву. Я прям задам дуже хрінове питання, неприємне, от уявимо собі, що дійсно, що якісь документи підписуються і так далі. Чи може дійсно спробувати хтось поставити питання про відміну цих законів? Може. Може, ну, то будемо відверті, слухайте. Ну, цей парламент, це той самий парламент, який з 2019 року зробив 10, напевно, спроб відмінити закон про мову. Тобто ця ситуація почала мінятися тільки після 2022 року. Я ще пам'ятаю, як на моєму рідному комітеті були спроби через коліно просто ламати всіх і вся для того, щоб ухвалити закон, який в тій чи іншій мірі там скорочує, зменшує можливості для закону про функціонування української мови як державної. Тому треба розуміти, що на жаль, в цьому парламенті абсолютно більшість політиків, тим байдуже ці питання, вони зроблять те, що їм скажуть на банку. І треба розуміти, що для Путіна так це справді важливо. Знаєте, оця от публікація заяви Лаврова, вона була дуже символічно названа «У Путіна хотят». Так от мені здається, зараз треба бути дуже пильними і дивитися на тих «У Путіна хотят», які є в парламенті, а вони є ті «У Путіна хотят» в парламенті, які будуть це озвучувати. Як тільки почнеться якісь переговорні процеси, то ми знову почуємо, я думаю, під куполом Верховної Ради, що ну заради замирення, заради того, щоб припинити війну, заради того, щоб об'єднати всіх українців, давайте, і там буде довгий список. Він обмежиться, до речі, цими двома законами. Я думаю, що буде мова йти про закон про деколонізацію, про декомунізацію. Все те, що ми, до речі, чули вже. Ми чули ті самі у Путіна хотєлки на переговорах у Стамбулі. Булі в зимою 2022 року. Я абсолютно не відкидаю того, що знову таки це буде актуалізовано. Тому, звертаючись через вас до громадськості, давайте будемо пильними, давайте будемо пильнувати за тими у Путіна хотят. От хто перший тільки почне озвучувати, ну це безперечно, що це зрадники, які мають ну заслужити як мінімум нашу додаткову увагу до того, щоб вони не мали жодних впливів в українській політиці. Ну, раз уж ми от заговорили там про всю цю історію, не можу вас теж не спитати про вашу думку загалом на, скажімо так, міжнародну ситуацію навколо України, тому що ну, ми очікуємо там 12 жовтня зустріч Рамштайн, там, де можуть там, сподіваємося, судячи з усього, раптом буде прийнято нарешті рішення, що нам дадуть бити по території Росії, побачимо. Я маю на увазі західної зброї. Але в цілому все більше і більше розмов. Я думаю, ви всі теж прекрасно ви бачили всі ці статті в західній пресі, і заяви і так далі, про те, що мовляв, от так і так, готуємося. Ну, тобто, вже навіть говорять про те, що от десь після американських виборів ми почнемо якісь уже більш серйозні розмови, а вже десь там на кінець зими після інавгурації, значить, нового президента Америки, можна вийти на якісь там домовленості, ще щось. От дуже цікаво просто ваша оцінка взагалом ці всієї ситуації, цей китайський мирний план, який паралельно дуже активно, до речі, китайці почали прям просувати, прямо дуже активно. Тому от цікаві ваша точка зору і те, що ви помітили.
Ну, мені боляче неприємно, я вже про це говорив, що, на жаль, Україну перетворили в якісь виборчі відсотки на виборах, чи то в Польщі, чи то в Сполучених Штатах Америки. Дивно і знову-таки неприємно, що наша політика, в тому числі на найвищому рівні, значною мірою залежить від того, який буде результат в Сполучених Штатах Америки. Ну, це, напевно, закономірний результат того, що ми недостатньо готувалися до цієї війни. Дивно, що навіть керівництво держави, їздячи по Сполучених Штатах Америки, представляє якийсь свій мирний план, якого в Україні ніхто не бачив, от, а потім ображаються, що, бачите, в Сполучених Штатах Америки не сприйняли його на ура і не скупали в аплодисментах автора цього мирного плану. От, я думаю, що, ну, в будь-якому випадку нам треба як нації, напевно, таки доросліше і розуміти, що, ну, в світі рахується стільки сильними. І допоки ми будемо самі згодні з тим, що ми є просто, як країна, є просто якимось там відсотком на виборах в іншій країні, ну, з нами ніхто не буде рахуватися. Якщо ми хочемо, щоб з нами рахувалися, ми маємо бути готові до продовження цієї війни. Ми маємо бути готові з точки зору розбудови власної оборони, з точки зору того, щоб не повторити того, що ми як суспільство зробили помилку в 2019 році, коли захотіли і повірили, більшість українців повірили в те, що цю війну просто дуже просто закінчити. Треба просто подивитися в очі Путіна, зійти з посередині і так далі. Те, що ми маємо зараз, оцю таку, ця катастрофічна залежність від виключно від західних партнерів, ну, це вже, на жаль, наслідки цього рішення. Знаєте, я крім того, що політик, я історик, я знаю, що головне, що вчить історію, це що за кожним рішенням, за кожним кроком йде певний наслідок. От, коли ми навчимося, що наші рішення, наші якісь кроки ведуть до конкретних наслідків, можливо, ми тоді будемо трошки серйозніші і на більшу перспективу планувати. Треба розуміти, що допоки Росія не зникне як імперія в нас на східному кордоні, вона буде для нас загрозою. Незважаючи на будь-які там гарантії наших західних партнерів, це нічого не змінить. Тому так, ми маємо перебудуватися, ми маємо звикнути до того, що допоки Росія існує як імперія, ми маємо бути готові до війни. Тобто сіві спацем парабелом, це точно про нас. Ну, 100% мені просто, ну, я думаю, всі розуміють, що навіть якщо якісь там перемир'я будуть підписані, то це не означає закінчення війни. Це означає... Абсолютно. До речі, якщо ми говоримо про перемир'я просто зараз, ну, цілком можливо, що воно навіть більш потрібно для Росії, для того, щоб перегрупувати свої сили. І, ну, якщо говорити про такі лякаючі трошки аналогії, то, на жаль, ми можемо рухатися стежкою російсько-чеченської війни. І якщо це перемир'я станеться на якихось таких пришвидшених умовах під тиском Заходу, то, на жаль, ми можемо проводити паралелі тільки з Першою чеченською війною. Я впевнений, що Росія не заспокоїться. Росія піде далі, можливо, для того їй потрібна пауза, щоб перегрупуватися, і, ну, для того, щоб вже за кілька років вийти на новий рівень війни і подальше просування в Україні. Тому мусимо бути до того готовими. 100%. Так от я до чого веду, що просто умовно мені дуже цікаво, от я практично всіх своїх гостей питаю, і ваша точка зору як політика теж дуже цікавить. Ну, тобто нинішня наша влада, вона, скажімо, і зараз, до речі, продовжує будувати свій імідж, от будь-яка спроба там, наприклад, західній пресі взагалі навіть натякнути, що, наприклад, українські чиновники просто про щось спілкуються, от як про з паном Сибігою було, да, останні кілька публікацій великих західній пресі, що от пан Сибіга, він там більш переговороздатний, ніж Кулєба. Він там якось адекватно веде розмову про що, ну, давайте там дивитися на реалії. Тут же виходять заяви від нашого ЗС. Ні, тільки війна до переможного кінця. Я просто не можу зрозуміти, а чому проблема? Тобто, чому влада так боїться визнати? Ну, це не проблема. Я не бачу зради в тому, що хтось намагається просто шукати якісь виходи. Навіть Гітлер зі Сталіним намагалися на якісь мости навести і навіть вести перемовини. В чому проблема? Це ж не означає, що якісь рішення будуть прийняті. Чому ми продовжуємо там ні-ні-ні, ніяких переговорів? В чому, для чого це? Можна, на жаль, влада і персонально Володимир Зеленський досі мислять якимись передвиборчими категоріями. Тобто для нього досі важливішим є перемога на виборах. Якби він поставив собі за мету
відмовився просто би від кандидування на наступних виборах, бо тоді мені здається, що це би розв'язало йому руки для ухвалення якихось важливих, важких, можливо, але ймовірно і правильних рішень по відношенню до України, українців в цій війні. Якщо міряти все виключно якимись електоральними балами, то, на жаль, ці рішення будуть популістичні і дуже далекими до якихось реальних рішень. Я завжди знову таки проводжу історичні аналогії, що був такий відомий політик, який виграв війну, але програв вибори, але війшов в історію саме тому, що виграв війну. Ну, це ви про Черчилля, звичайно, само собою. Раз уж пан Володимир згадав про Черчилля і так далі, ну, треба виграти війну. А я нагадаю, що Черчилль все-таки програв вибори, напевно, саме тому, що він повністю займався саме війною. Тобто, в багато в чому він забив на, власне, внутрішню політику. Мало того, я тоді нагадаю, в Англії діяв коаліційний уряд. І це уряд, в якому, власне, саме лейбористи тоді були тими, хто займався питаннями соціальної політики. Як ви розумієте, що змучена шестилітньою світовою війною Британія була дуже чуттєва до цих питань, і вони вирішили, ну що, війну виграли, але ж оці от з нами завжди якби і займалися цим питанням, так давайте їм владу віддамо. Тому Володимир Олександрович, якщо б дуже хотів повторити долю Черчилля, він мав би повторюсь не забути, що Черчилль спочатку, да, він то забив на багато що всередині своєї країни, але от що стосується війни, то Черчилль був на мільярд відсотків в ній. А не так, що я тут воюю, а тут не воюю вже, а тут ми мобілізуємо, а тут ми не мобілізуємо. А ще Черчилль не боявся говорити непопулярні рішення. Знаєте, саме зараз з перспективи там перемоги нам здається величними пафосними слова про те, що я вам не обіцяю нічого, крім поту і крові. От. А треба розуміти, що тоді це явно ці слова не дуже подобалися британцям. От які теж хотіли швидкої перемоги, які хотіли легкої перемоги, які хотіли, щоб за них хтось воював. Так от в нас, в нашій ситуації, Володимир Олександрович поки що не проявляє такої рішучості. Тобто, якщо він боїться зайняти якусь чітку позицію навіть в питаннях такої дуже практичної, дуже важливої для країни, як мобілізація, ну то чого ми хочемо, якщо досі керівник нашої держави, Верховний Головнокомандувач, навіть в таких життєво важливих питаннях, ну, вважає важливішим думати про якісь електоральні відсотки, а не про те, чи стоїть країна, а якщо ми будемо далі бавитися в якісь уникання важливих питань. Ну і останнє питання, от поки у нас ще залишилось 6-7 хвилин, от хотілося б вашу точку зору ще про одне таке цікаве питання, яке вже суто фахове, історичне, тому тим більше вас про це варто спитати. Це от про цю ініціативу і західних істориків, і, скажімо так, західних істориків українського походження, написати, ну нарешті, правильну таку велику об'ємну візію української історії. І ніби це класно, коли ти бачиш це. От тому мені дуже цікаво, що тут там Епен Еплбаум, пан Плохій і так далі. Там великі дискусії з цього приводу. Я вважаю, що сам факт, це дуже добре, що це почалося, бо дуже добре, що нас хоча б, я сподіваюся, почнуть не просто казати криваві землі, що ми не просто шматок Росії, а ми просто Україна, взагалі, так якби, да? От ми от конкретна частина світового простору. Але, я так розумію, там є якісь певні підводні камені, чи ні, прошу, от якщо можна, ваші оцінки. Ну, перший підводний камінь стосується ініціаторів цього процесу, тобто в мене пам'ять хороша, я не знаю, можливо, я злопам'ятний, можливо, робота в мене така злопам'ятна. Але я пам'ятаю, що пан Пінчук був одним із тих, які ініціювали інший важливий історичний проект. Мова йде про меморіальний центр Бабин Яр, де теж була дуже солідна академічна рада. Закінчилося скандалами з російськими пропагандистами, паном Гжановським, і з тим, що серед тих, хто фінансували, крім Пінчука, цей проект, виявилися російські олігархи з ближнього оточення Владимира Путіна. Це що стосується персонально пана Пінчука. Що стосується тих академічних підходів, які пропонуються, які були запрезентовані, в тому числі глибоко шанованим мною Тімоті Снайдером, який справді багато робить для популяризації України, але підходи щодо цієї так званої глобальної історії України мене дещо бентежить, тому що це історія України виключно території. Тобто йдеться про те, що так, Україна – це територія, де діяли готи, гуни, скандинави, козари. Це все класно, це все цікаво, але історія
В історії територія ніколи не була суб'єктом. Мене бентежить, що в цій структурі, яку я бачив з тих дослідників, які були долучені, фактично немає чогось, що можна було говорити про українську суб'єктність. Українським суб'єктом все-таки були українці на цій території. Тобто, як вони творилися, чому вони боролися? І знаєте, мене, коли серед тем, які будуть готувати власне ці дослідники з історії ХХ століття, звучить бездержавність, але немає нічого про українську державу чи спроби її створення в 20 столітті, мене це насторожує. Тому я би дуже хотів, щоб мої побоювання щодо того, що ця глобалізація веде до десуб'єктивізації, до того, що, на жаль, в цій глобальній історії України не буде українців як такі, я би дуже хотів, щоб я помилявся. Поки що я не бачу якихось аргументів, які б показали, що я не правий, що там справді буде все-таки якийсь власне український чинник. А мені здається, що це зараз кардинально важливо і з точки зору історії показати, що українці власне були тим чинником, який зумів тут на цій території, незважаючи на те, що тут робилося на цій території, які злочини робилися на цій території, скільки народів пішло, але саме українці зуміли тут почати принаймні будувати демократичну європейську державу. От і мені здається, що саме тепер в контексті цієї війни з Росією з Україною, яка має абсолютно глобальний характер, українці знову таки показали себе як глобальні чинник історії. Тому, навпаки, мені здається, що набагато більше треба писати і говорити не про Україну просто як територію, а про українців, які, власне, на цій території зробили українську державу. Дуже цікаво. Але ж в цій ініціативній групі є, наприклад, пан Плохій, якого точно не звинуватиш в відсутності розуміння, що таке Україна, візія. Тобто, це ж я так розумію. Я насправді нікого не звинувачую. Я і Снайдера не звинувачую. Снайдер насправді Плохія дуже шаную, персонально особисто знайомі з ним. Вважаю його книжку «Історія», його історію України, «Брама Європи», напевно, на з кращих англомовних видань. От Снайдер. Насправді мені здається, що це хибний підхід, але це в нього постійний системний підхід, коли він вважає, що національна історія це вже минуле. От що це щось характерне для 19-20 століття. Мені здається, що якраз навпаки, наша війна з Росією показує те, що чутки про смерть нації і національної історії дуже перебільшені. І саме те, що сьогодні Україна стоїть, і саме те, що сьогодні Україна стоїть на заваді реінкарнації Російської імперії, це якраз національне питання, це національна історія. Тому оцей підхід, коли вважати, що національна історія це минуле, мені здається, що він неефективний. Але Тімоті Снайдер, якого я з задоволенням читаю, це саме його професійний підхід в всіх його працях, які ви згадували, «Криваві землі», це теж про те. Тобто це про певну територію, яка опинилася під двома тоталітарними режимами, нацистським і комуністичним. Такий підхід теж абсолютно можливий, теж цікавий. Тобто я з великим задоволенням читаю його роботи. Але мені здається, якщо ми хочемо говорити про якусь особливу роль саме українців тепер і в минулому, нам треба таки не забувати про саме про українців. Я з вами, пане Володимире, погоджуюсь з кожною літерою, це понятно. Мені просто цікаво, а чи є якісь можливості, наприклад, у вас, у нашої, я думаю, величезної кількості істориків хороших наших, яких, слава Богу, у нас ціла генерація чудових людей народилася, які прям от радує око це все. Так от ми якось можемо вплинути на позицію цих поважних панів, щоб вони якби враховували позицію? Чи тут історія, вибачте, уж давайте скажемо так, хто платить гроші, той і замовляє те, що буде написано в цій книжці? Ймовірність того, що ви сказали, досить висока про того, хто платить. Тому що так, на жаль, було в іншому проєкті, про який я згадував, про меморіальний цар Бабин Яр. Ще додатковим аргументом щодо того, що немає якоїсь готовності до зміни цих підходів, є те, що попри те, що в Україні, в принципі, зараз почалася досить така жвава, я вважаю, медійна дискусія якраз про суть цього проєкту, жоден з учасників цього проєкту, включно з його керівником академічним Тімоті Снайдером, не вирішив за потрібне відгукнутися на цю критику. Тобто минуло вже місяць, напевно, під цією гарячою дискусією, але жоден з учасників цього проекту не вирішив якось опанувати і довести свою точку зору, довести свою слушність в цій дискусії. Тобто поки що, принаймні, це виглядає, ви собі говоріть, а ми собі робимо.
Ну, а можна, може якось їх запросити публічно на якусь дискусію, наприклад, не знаю. На... Слухай, да я готовий в будь-якому випадку, ну, я ж не буду через якісь медіа кидати рукавичку, що давайте чекаємо в такій-то годині. Тобто я людина абсолютно публічна, Тімоті Снайдер теж публічні, ми персонально знайомі, от, і абсолютно нічого йому не заважає зреагувати на мою критику. Тим більше, це моя критика, це не критика Тімоті Снайдера, це критика підходить Тімоті Снайдера до конкретного проєкту. Ну що, це було б, знаєте, такі дебати здорової людини, то словом часом... Я готовий. Добре, я запам'ятаю це, пане Володимире. Якщо в мене вистачить можливості, я влаштую вам з задоволенням цю бесіду. Ні, ну, бо я вважаю це дуже важливим, бо ідея сама дуже класна. Це дуже круто, що ми нарешті з західних кампусів викинемо цей жахливий російський погляд на все, що відбувається тут. Це ж було б супер. І я думаю, може воно... А єдине останнє питання, і все, і вас відпускаю, пане Володимире. Мені просто цікаво такий момент. А от якщо брати всю цю історію, ну, загалом, чи можна сказати, що це нарешті стався, навіть не враховуючи, хто такий Пінчук і так далі, менше з тим, але сам факт, що стався нарешті злам, і Україна таки з'явилася на мапі західних істориків, чи ще ні? Це ніше зарано. Тобто, ну, насправді, Снайдер як писав про Україну, так і буде, сподіваюся, писати. Поки як писав про Україну, так і буде писати. Мені здається, що про якийсь злам. Ви мене чуєте, бо мене відбувається інший дзвінок? Все супер, пане Володимире, чим-чим-чим. Окей, отже, мені здається, що про якийсь злам можна буде говорити, коли з'являться якісь інфраструктурні зміни в західній академічній науці. Коли замість цих всіх безконечних центрів славяноведіння, чи Slavic Studies, чи Russian Studies, все-таки з'являться центри вивчення саме України і української історії. Тому що, насправді, інфраструктура академічної науки зараз на Заході є дуже і дуже проросійською, і боюся, що якщо не будуть зміни в інфраструктурі цієї академічної науки, то реванш повернення знову таки до російсько-центричного погляду на нашу історію — це лише питання часу. Зрозумів. Добре, щиро дякую вам за дуже цікаву бесіду. Бачите, так багато тем встигли зачепити. Дякую, що знайшли час. Гарної вам дискусії в презентації чудової книжки, пан Володимир, яку зараз буде проводити, і раджу, яку всім почитати обов'язково, все чітко. Теж про історію нашого гурту «Брати Гадюкіни». А це був Володимир Вітрович, народний депутат, історик. Дякую дуже за розмову. Ну, а ви, друзі, теж слідкуйте, тому що історія, як бачите, вона дуже багато чого вирішує. Дякую, що слухали. Побачимось, почуємось.